Директор сільськогосподарського товариства Сергій Якимець розповідає, цього року засіяли понад 2000 гектарів полів різними культурами. Чоловік каже, щоб зекономити на обробці від шкідників, 3 роки тому купив агродрон. Але використовували безпілотник тільки один сезон, адже під час повномасштабної війни потрібен дозвіл на його використання. Цьогоріч обробляв поля хімікатами з самохідних оприскувачів. Знаємо, що колії – це десь залежить від оприскувача, від 2,5 до 5% площі обробленої. Чим менша площа, тим це суглобляється. Порівнювали, якщо оприскувати всі наші площі самохідним оприскувачем і дроном, але 100% дрон і 100% самохідний оприскувач. 1 700 000 чи 2 700 000 економії. Ну, тобто, дрон проти оприскувача. Це економія ЗЗР, норми, це логістика, вода, довезення і додаткові люди, і паливо, ну і амортизація навіть, да. Це, ну от я не знаю, 1 700 000 чи 2 700 000 на 2000 гектарів в один сезон. Агродроном керує Назар Січкоріс. Розповідає, усі налаштування безпілотника робить через смартфон. Через спеціальну програму ми керуємо дронами. За допомогою кількох кліків ми його настроюємо і відправляємо на поле. Все це відбувається просто там, буквально хвилина часу. Ми його настроїли, відправили в поле і далі я не керую. Він всю махінацію проводить сам. Батарея розрахована приблизно на хвилин 10-12. Але ми стараємося літати до 10 хвилин, щоб сильно не виснажувати її, щоб хватило її на довше, на більше циклів. За тих 10 хвилин, залежно з яким виловом, звичайно. Якщо вилов такий для нас, ну, середній, ідеальний, це 5 літрів, це може бути до 4 гектар спокійно. Там бачок розрахований на 20 літрів, і за тих 10 хвилин він може, якщо недалеко летіти, якщо десь тут поблизу нас, 3,8, 3,5, 4 гектари, якщо дуже близько від нас. В принципі, він може зробити спокійно за один виліт, один дрон. На відміну від попереднього року, дозвіл на використання безпілотників у полях отримати важче, розповідає директор компанії з оприскування полів агродронами Іван Чайківський. Зараз ми зіткнулися з повною забороною на польоти. Ми розуміємо, що один в полі не воїн, тому ми ініціювали створення асоціації агродронів України. Це, перш за все, дозволить нам акумулювати наші зусилля в плані комунікації з органами влади. У нас є позитивний досвід роботи в одній з областей України, де ми подавали через автоматизовану систему заявки на польоти. Ми знали, що ці заявки розглядаються відповідними структурами, і про нашу роботу попереджалися усі необхідні структури. Такий досвід було, ми за те, щоб цей досвід можна було розповсюдити. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів розповів, однією з причин, чому з квітня Генштаб не дає дозволів на використання агродронів, може бути те, що сили протиповітряної оборони збивають такі безпілотники, як ворожу ціль. На сьогоднішній день війна йде, і питання досить таке небезпечне. ПВО не знає, чи то дрон, чи то є ракета. Попередні роки ми дозволяли, Рада оборони дозволяла. В поточному році Рада оборони розглядає звернення, разом з тим дає погодження, разом з тим після узгодження дій з Генштабом і авіаційною службою. Тільки після того вправі піднімати дрони. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.